Сумська область все ще залишається у червоній карантинній зоні. Проте кількість нових випадків захворювань на ковід зменшилась на 28%. По даному Міністерства здоров'я область, поки в центру виявлених випадків інфікування, знизилася до 25%. Тобто 0,5% не вистачає для того, щоб ми вже були кандидатами до жовтої зони. Тому що всі ці показники у нас відповідають нормативу. Щеплено понад 400 тисяч жителів Сумщини, але темпи вакцинації знову уповільнились. За тиждень першу дозу вакцини, на жаль, за цей отримали тільки трошки більше 10 тисяч осіб, а це, на жаль, найнижчий за останні 2,5 місяці рівень охоплення Сумської області. Ми бачимо, що по показникам Міністерства охорони здоров'я ми буквально за останню цю добу порівняння з плановими показниками привели тільки десь 10% осіб. І це дуже-дуже мало. Так як ми прогнозували, або ми зможемо претендувати на зменшення, скажем, вимог по карантинним обмеженням у перехід червоної до жовтої зони або в кінці цього року, або вже може бути таке, що і після Нового року, після новорічних свят. Тому пришвидшення, точніше, недопущення зниження темпів вакцинації – це важлива задача. Вірус мутує. Те, про що говорять зараз там спеціалісти, вже які проводять дослідження в Європі, це те, що він поширюється знову ж набагато, він більш агресивніший, набагато швидше поширюється, і набагато більше людей починає їм, ті, які були в контакті, більше хворіти. Тому необхідно продовжувати проведення щеплення. Місцеві ради повинні до 25 грудня затвердити бюджети. Департамент фінансів проводить постійний моніторинг. І на сьогоднішній день не всі громади визначили дату проведення сесії, на якій мають прийняти кошторис 2022 року. Серед них – Лебединська та Буринська ОТГ. Всі ми знаємо, що там виникла проблематика із визначенням голови, є політична ситуація. І є ймовірність того, що до кінця цього року сесії міських рад не відбудуться і названі громади до 25 грудня свої бюджети не приймуть. Поряд з цим, по цим двом громадам, я хотіла б сказати, що є і проблематика завершення 21 року. Так як обидві громади декларують незабезпеченість в коштах, Буринська по заробітній платі, а Лебединська по енергоносіях, то їм потрібно провести сесію для внесення змін до своїх бюджетів для забезпечення асигнувань. В разі нездійснення таких дій, по даним громадам, вперше за нашу практику виникне небюджетна заборгованість. Ситуація контрольована, бюджет у нас є, і я думаю, ми його перевиконуємо, але те, що депутати не ходять на сесію, то питання до політичних сил. Є законно вибраний голова, який наповнює бюджет із громадою, а депутати – це зовсім друге. Якщо затвердити обласний бюджет, і через пару днів ми проведемо сесію і приймемо місцевий бюджет. Це по-перше. По-друге, мені ніхто недовіру не висловлював, я законно вибраний міський голова. Це по-друге. І по-третє, кошти в нас є, і на першій же сесії зробимо зміни. На Сумщині створена робоча група з метою реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. За півтора місяці спеціалістами було обстежено понад 1500 об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Начальник управління містобудування та архітектури Володимир Биков називає головну проблему – невиконання нормативних вимог, доступності і втілення принципів інклюзивності. Сьогодні проблеми виконання проєктно-кошторисної документації, реалізації програми «Велике будівництво 2021» було те, що на містах замовник та проєктувальник працювали окремо, разом, але не були поставлені до відома наші місцеві органи архітектури, інколи навіть керівники міських адміністрацій не знали про ці будівлі.
І нечітке трактування законодавчої бази щодо виконання як будівельної проєктної документації, проведення експертизи сьогодні заставило нас повернутися до цих об'єктів, і ми бачимо, що щотижнево ми сьогодні працюємо по виконанню безбар'єрності на цих 11 об'єктах, які є у нас в Сумському регіоні. Тому що, ще раз підкреслю, на сьогоднішній день будь-яка документація, реконструкція, ремонт, капітальний, я вже не кажу про нове будівництво, обов'язково повинні в себе включати питання виконання ДБН по безбар'єрності. Багато нарікань і у представника урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю на Сумщині. Олег Габ пересувається на візку понад 30 років. Останньою краплею такою було, це вулиця Харківська. Я не можу зрозуміти департамент інфраструктури, який возглавляє пан Журба, чому таке відношення до людей з інвалідністю. Вже не раз казалось, ну і це жахливо. Це вулиця Харківська будувалась в рамках великого, ремонтувалась в рамках великого будівництва. Ці жахливі бордюри, це жахливий, я кажу, як горб верблюда. З іншого боку, асфальт, на той стороні плитка, тут де асфальтне покриття, 7 сантиметрів бордюр. Ну це просто жах. Це коли люди, коли кажеш, а от приклад Чернігова, до речі, і співвідношення, як там ремонтують, і як у нас. От це про безбар'єрний простір. Спираються чомусь департамент інфраструктури на ДБН, але не враховують наказ Мінрегіону. Людина знаходиться, ну я кажу, не на своєму місці. Тому 20-й рік була така ну, надіжда, як кажуть, що може 21-й рік після такої вулиці Харківській. Але, на жаль, у 21-му році вулиця Троїцька на замовлення департаменту структури недоступна для людей з проблемами зору. Вулиця Привокзальна. Зараз ремонтується 20 років перемоги. У нас сьогодні в області десятки тисяч людей мають інвалідність, і наша задача забезпечити сьогодні їм рівні умови. Це такі самі люди, які абсолютно нічим не відрізняються від нас. Те, що вони фізично можуть бути трошки іншими, це не говорить про те, що можна сьогодні систематично утискати їхні права. Директорка департаменту освіти і науки Сумської ОДА анонсує 19 грудня відкриття головної ялинки у Сумах. 22-го відбудеться обласне різдвяне свято для дітей пільгових категорій, а вже 27 грудня на лідерів учнівського самоврядування чекає новорічний бал в Національному театрі імені Щепкіна. На святково-новорічні заходи з обласного бюджету передбачено близько 340 тисяч гривень. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ.